Служба безпеки затримала ще одного агента ФСБ у Черкасах. Він розвідував пункти постійної дислокації та бойові позиції підрозділів протиповітряної оборони Збройних сил України, яка прикриває повітряний простір регіону. За даними контррозвідки СБУ, потенційними цілями ворога були зенітно-ракетні комплекси, радіолокаційні станції та мобільно-вогневі групи українських військ. Також окупантів цікавили місця базування та система охорони військових об'єктів та підрозділів Національної гвардії. Щоб отримати розвіддані, ФСБ дистанційно завербувала 45-річного безробітного мешканця Черкас, який шукав легких грошей у телеграм-каналах. Він об'їжджав територію регіону та приховано фіксував локації українських захисників. Також вивідував під виглядом побутових розмов потрібну інформацію у своїх знайомих. Одержану інформацію та дані він наносив на Google карти і в подальшому разом із фото надсилав російському куратору. Агентурний звіт рашисти планували використати для підготовки нової серії ракетно-дронових ударів по регіону в обхід ППО. Контррозвідники СБУ завчасно викрили агента і затримали його на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкту. Додатково було проведено комплексні заходи для обезпечення позицій українських військ. На місці затримання у нього виявлено мобільні телефони з доказами комунікації з російською спецслужбою. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Затриманий знаходиться під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Контрдиверсійні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.